розпочинаємо наші традиційні Андріївські вечорниці. Українські вечорниці починаємо вже не раз. Хай і сміх, і пісня лється в серці кожного із нас. Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся дар безцінний, як у нас на Україні. Просим всіх на наше свято, і велике, і багате, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці. Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселися. Співи, танці, небелиці, гарні будуть вечорниці. Не пущу я тебе. Та мамо, та будь ласка, та пустій. Не пущу. Як довго я чекала цього вечора. Дівчата обіцяли зайти за мною, коли мама не пустить. А я сьогодні вже й такою хорошою була. І їсти приготувала, і курей нагодувала, і в хаті прибралась. Дяно, а куди ти так вирядився? Чи не сватів зустрічаєш? З вами дочекаєшся сватів, коли вона їх на вулицю мене не пускає. Ну, матінко, голубонько, ну пустіть мене до дівчат. Вони ж сьогодні гадати будуть. Ну, то що ж я ж ніби ж то пустила, а батько, ну що ж скаже? Ну, хіба ж мене найбільше не знаю? Мама, ви пускаєте? Ну, хіба ж я не була молодою? Стара, злина мені на руки, а то куди по себе погано вела. Ледь впорався з нею. А куди це наша Діана, наче писанка вирінилася? Таточко, ви знаєте, який сьогодні день? Чому ж не знаю, хороший день, просто змерз трохи. От ви змерз, а я ще навіть сьогодні на вулиці не була. Я її в хаті прибрала, і їсти наготувала, і чого не бачиш? І до чого ти це облесниця килиш? Поясни мені, мене старого не проведеш. Таточку, пустіть Андрія справляти. Ти що мала? Як до роботи, то не мала, а як гуляти, то мала. Яна, я за тобою прийшов. Як на вулиці, то швидка як пішла. Тату, мамо, ну пустіть Андрія справляти. Старий, а може нехай йде? Та нехай, нехай. А ти, стара, вечерю подавай. Великими червоними маками. Все має вишивало. З таким комірцем. А
А йде ж вона? Я її в скриню поклала, та й забула про неї. Через те й не вдягла. А що це наша Діана сьогодні так гарно вибралась і мовчить постійно, як той не знав? Замріяла така, виглядає все когось. Чи не Владислава? Закохалася? Знаємо ми цього прийдесвіта. Вчора одну проведе, сьогодні іншу проведе, а до третьої сватів шле. Тільки щось вони дійти не можуть. Що? То Владик? Та ні, не про нього мої думки. Ех, дівчата, а вам би тільки лясу зачити. Давайте кращі пісні заспіваємо. Заміж.
подорожіння. Мені потрібно мисочку пшениці, кинути туди каблучку, і хто візьме жменя пшениці разом із каблучкою, той вийде цього року заміж. Ні, ще рік дівувати. Я зав'язую одні і два скоші. А ви тим часом розкладуєте у руках люстерко, віник, чашу і ложку. Вона піде, такий буде її чоловік. Віник роботящий, ложка лінивий. Часом вони часу займали. Люстерко самозакоханий. Лінивий. Мені б ще
жінку знайти таку, як я. А то вибору гіршою, люди сміятимуться. А ти не дивися, що я таке замов. Ти мене вимий, причеши, і можна підвинеш кандиба. А цілуватися, як у цару. Ні, не хочу я тебе. Ай. Але прийде, я красивий, розумний, багатий, на Ямайку тебе відвезу. Ямайка? Добре, вийди я з тебе, поїхали на Ямайку. Ні, Галину, послухай, маю тобі що сказати. Що? Знаєш, Галину, поки світу, поки земля стоїть, поки я сам не попаду, не погасне моя любов до тебе. Ой, чого це я так? Ти смієшся, тобі байдуже, а я, і батько милуває, дурний каже. Ти сам чуєш, що одурів. Тобі байдуже, ти смієшся, голубка моя. Ти така чарівна. І батько мене гає, дурний каже. Ти сам чуєш, що одурів від кохання до тебе. Без тебе мені світ не світ. Люди, не люди. Хоч би віку так з тобою. Твої слова стільки правди, як у лишиті води. О, знов почав дівчатам голови дурити. Валентин, не про тебе їх думки. Про пилко. А про мене? Про тебе? Про мене? Та невже? Вже? І що? І нічого? Та невже? Вже? Та не сваріться ви. Знаєш, моє кохання. Поки світло сонце, поки зимо. Поки я сам не пропаду, не погасну. Якби ти тільки знала, як я тебе кохаю. В моєму житті було багато дівчаток, але такої, як ти, я ще ніколи не бачила. Ти така чарівна. І батько мене лає, дурний каже. Ти сам чуєш, що дурний від кохання до тебе. Без тебе мені світ не світ. Люди, не люди. Хоч би віку так з тобою. Правда ти мені кажеш, не дуриш? Та поки світу сонце, поки земля стоїть. Нарешті, Валентин, я так довго цього чекала. Ви витягуєте тобі папірець і зачитуєте ім'я свого злодженого. Дівчата, налітайте. Панько. Захарко. Лафранті. Захарко. І вам час доці залишились. Євдокія. Єфрем. Єфрем. Паф. Паф, внуть.